Пане маестро, і ви, панове, члени капелі Бандуристів, часто приходить мені слухати платівки капелі, але це перший раз, що маю таку приємність слухати їх в такому достойному товаристві, в товаристві тих, які творили ті платівки. Для мене це надзвичайна нагода. І я вдячна вам за те, що дозволили мені сьогодні з вами дещо поговорити. Пане маестро, як вже довго ви членом цієї капелі? Здається, уже минув 50 років. Вже 50 років? Пане маестро, скажіть нам дещо з ваших власних болів. У такій короткій хвилині тяжко передати всі переживання, які мені довелося пережити з капелою, і не тільки з капелою, а з цілим українським народом, тим більше живучи в умовах радянської влади. Як уже вам відомо, треба було пережити терор, голод, а це значить, попадали у ту категорію і члени капелі бандуристів. За моєї пам'яті і за мої роки, 46 років в капелі, я пам'ятаю багато моментів з нашого життя, які залишаться назавжди в моїй пам'яті. Примірно в зимі 41 на 42 рік, коли капеля бандуристів прийняла ім'я Тараса Григоровича Шевченка, я називаю свій щоденник той зимовий похід, коли наша оригінальна київська сімнадцятка пішла на село, щоб співати нашу кобзарську пісню селянам, які жаждали, які були спрагнені нашої кобзарської пісні. І ми були всі як один. А ще пригадую, коли ми їздили по таборах, де німці вивезли молодих дітей по 14-15 років, коли ми виступали, їх в таборі, вони за дротами були, і ми там у таборі співали їм по залях великих, менших. Це вони приймали з великої приємності, правда? На сумних вони плакали, і часом ми мусили переставати. Я розумію. Бо вони, ой, таточко і мамочко, мліли і їх виносили. А коли ми співали жартівні речі, то вони, як діти, реготали, сміялись. Мені було тоді 14 років. Властиво, я завдячую капелі дуже багато, бо завдяки капелі я фактично врятувався, бо саме тоді німці вивозили масово молодь від 14-го віку життя на примусові праці до таборів до Німеччини. Отже, капеля мене врятувала, бо тоді вона ще мала можливість концертової діяльності, і мені дали, значить, право як члена капелі остатися. Але це недовго було, бо цілу капелю бандуристів запроторили німці за дроти, і я попав разом з ними. Але це допомогло вам? Але я принаймні лишився, значить, з батьком, з дядьком, значить, які в капелі. Але всі ваші спогади такі сумні, ну, і розумієте, мусили вони бути, бо були трагічними. Але я можу вам і розказати і багато. Знаменито, бо були багато і ліпше, як ми в капелі бандуристів у Сталіна гостювали в Кремлі. І ми там перший раз наїлися сала українського, ковбаси. Пили конячки, ванілочко. І вийшли ви з великою вдячністю, чи ні? Це значить, аж певно. Це ж приємно було в Совєтському Союзі хоч раз наїстися. А тепер я хотів би також поділитися і сказати, що наша оригінальна кобзарська капеля бандуристів імені Тараса Шевченка вже приїхала через море і океани. До... В котрому році то було? То було в 1949 році. І наша спільність, наша однодушність, наша любов до один другого, наша загальна відчуття любові до української кобзарської пісні принесли і привезли нас аж до Америки
Я вам скажу, тому що ми, капеля бандуристів, знайшла контакт з підростаючою молоддю, яка захоплюючим почуттям взялася за цей чудовий інструмент бандуру. Але це трохи пізніше, правда? Але це трохи пізніше. Та пізніше, але це значить праця капелі бандуристів, чому вона живуча. Ну так, але ви мусили першим послужити прикладом. Український народ, де б він не був, яких умов би не був, але бандура там мусить бути. Капеля бандуристів створила спеціальну реферантуру кадрів для підросту, значить для праці над молоддю, для опіки над молодечими ансамблями. І мене тоді призначила першим референтом. І ми почали цю програму літніх кобзарських таборів, яка і по сьогодні безперервно провадиться. Через табори, кобзарські табори, пройшли вже тисячі молоді. І ми вже маємо чим сьогодні дійсно похвалитися, бо плоди нашої праці прекрасні. Доказом може послужити навіть щойно наш спільний виступ у Торонто на з'їзді СКВУ, коли 148 найкращих бандуристів молодих з цілої Америки і Канади. Ансамблі, молодежі ансамблі хлопців і дівчат розгалужуються по всій Америці і інших країнах світу. Ростуть, як гриби в лісі. Завдяки капелі бандуристів імені Тараса Шевченка, під спонсором якої проходять кобзарські табори, вишколи і так далі. І то для мене, і не лише для мене, для всіх нас, і старших, і молодших, які прилучилися до капелі бандуристів в той чи інший час, віддають свою силу, свою любов, свій талант на добро кобзарського мистецтва, на добро нашої нації. Якщо би ви мене запитали, чим я найбільше задоволений, то я би сказав доростом сучасної кобзарської молоді. Бо вже мені, я дивлюсь очима в майбутнє на десятки років вперед і знаю, і запевнений, що кобзарство буде далі, бо виросли чудові професійні сили, виростають творча сила, керівники, диригенти.